Вітаю вас, і знову ми на політичній кухні АТВ. Партнер нашої програми – салон меблів «Фрегат», партнери показу – торгова марка «Горобина» та торгова марка «Оберіг». Наші сумські, екологічно чисті і смачні сири. І сьогодні в гостях на політичній кухні перший заступник голови Сумської облдержадміністрації Вадим Акперов. Раді вас бачити. Доброго дня. Раді вас бачити до кожного. Взаємно. Акперов Вадим Вагіфович. Народився 20 травня 1988 року в місті Донецьк. У 2011 році закінчив Українську академію банківської справи НБУ за спеціальністю менеджмент зовнішньоекономічної діяльності. 5 років працював менеджером та комерційним директором ТОВ «Екоцентр». З березня по вересень 2015-го – провідним спеціалістом, а потім заступником гендиректора КП «Сумиоблагроліс». 4 місяці у тому ж році очолював ДП «Сумський державний селекційний центр». З грудня 2015 по 2018 рік – голова Сумської районної ради. З червня минулого року – заступник голови. З грудня – перший заступник Сумської облдержадміністрації. Одружений, виховує доньку. Сьогодні що ми готуємо? У нас піст поки що продовжується. Тому ми сьогодні готуємо. Ну, оскільки у нас обідня перерва, то є пропозиція приготувати супчик. Такі, його дуже полюбляють більше на Західній Україні, тому що там якраз в більшості своєї є ці білі гриби, з яких ми будемо сьогодні варити супчик. Але я думаю, що ми також будемо не проти скуштувати цю смачну страву. Ми будемо не проти. Тільки за. Так, я полюбляю дуже білі гриби. Взагалі гриби в будь-якому вигляді, і шампіньйони, і в салатах, і мариновані, і сусі. І сирими можна накрошити. І сирими можна, шампіньйони можна навіть сирими їсти, якщо знати, що вони вправді. В правильному місці, скажімо так, вирощувалося, да, і росли. Тоді ми вам довіряємо. Пропоную розпочати з того, ну, по-перше, нам потрібно буде зробити такий бульйончик, ми вже попередньо замочили. Замочили, щоб... Допомагайте, Сан Саныч. Відкривайте кришечку. А ви прямо... Я, як людина з восточним корінням, можу дозволити себе робити це руками. Так це саме головне. Знаєте, що, до речі, навіть восточні люди і суп руками інколи їдять. За допомогою лаваша. Це дозволяється. І, ну, так. В давніх традиціях. Треба попробувати. А треба є якісь попробувати. Ще традиції, окрім того, щоб їсти руками? Ну, традиційно східні чоловіки гарно готують. Я думаю, що у мене не так багато, 25% лише азербайджанського коріння, але я готуєте думаю, що... Готуєте раз на тиждень. Не знаю, ви оціните самостійно, як воно, смачно чи ні виходить. Поки що ніхто до лікарні не потрапляв. Нормально. Це обнадіжили, як говориться. Ну, ми пам'ятаємо нашу попередню зустріч, яка була... Років 4 тому. Роки 3, можливо. У 2015 році, якщо не помиляюся. Ні, в 16-му. На початку 16-го ми зустрічалися. Ви тоді очолювали районну раду Сумського району, були першою особою, бо очолювали раду, так? Серед депутатів були наголовніші. І розказали нам, що якщо щось поміняється, то, в принципі, піду в бізнес, ніяких проблем. Сказали, довго затримуватися не буду, це не моє життя тут сидіти. Довго, і якщо щось там зміниться, трапиться, то... Ні, я не говорив, що довго не буду, я говорив, що ми не будемо триматися за посаду за як такову і за крісло, і мета зовсім інша. І як людина, яка прийшла з бізнесу, в мене була інша мета. Свої менеджерські якості застосувати саме в районі, тим більше район мені небайдужий, ми в цьому районі працювали, в Сумському, в якому я був потім головою ради, і надалі продовжили цю справу і займаються мої батьки, тому, в принципі... Ну, ви депутат районної ради, так? Я депутатами залишився районної ради, да, і буду ще депутатом до 2020 року, тому Сумський район, він як перша вчителька, знаєте, він в душі залишиться назавжди, тому що це перший досвід на державній службі, це перший досвід в органах місцевого самоврядування, і я думаю, що найкращі спогади, як в мене про Сумський район. Ну і ми намагалися так зробити, щоб і мешканці Сумського району також не мали потім негативних відчуттів після завершення моєї роботи. А Геннадій Дорошенко – це перший вчитель, так? Геннадій Дорошенко – це такий надійний партнер в тій роботі, яка була. Так, багато чого в нього можна було навчитися, але це була така робота поєднання досвіду з молодістю. Бо ви перший заступник Миколи Кличка, тепер молодість і молодість? Молодість і молодість, ну тепер вже в нас немного досвіду є. Ага, тому... До вас таке дуже щире, гарне відношення у людей.
От як ви, в принципі, ви над цим працювали, чи воно само собою якось виходило? Ви знаєте, потрібно просто все робити по совісті, скажімо так. Ну, для того, щоб потім тобі було не соромно дивитися людям в очі. Тим більше, що ми всі тут, скажімо, ну, тимчасові, ми найняті на роботу, і ми фактично менеджери, які повинні раціонально, яким люди довірили ті податки, які вони сплачують. Якщо ви послухати вас у 2015 році, то у вас таке, що було, знаєте, ну недосвідчена людина, і така вона більш, ну як вам сказати, не хочу вас образити, але щира така. А зараз ви вже так по-дивовому, ви вже видно, що ви з цими апаратками. Мені здається, взагалі, що... Так я заслухався, так? Я заслухався страшне. Немає враження, що все ж таки ця робота, вона якось так, ну, робить дорослішим таким, ну, я не знаю. Ну, щось втрачаєте ви від цього? Якийсь шматок своєї молодості? Не втрачаємо, просто зобов'язує положення, відповідальності більше. І коли ми зустрічалися з вами в 2016 році, так. По-перше, тоді, як ви вже правильно зазначили, я тільки розпочинав так. свій шлях і політичний, і в органах місцевого самоврядування, в органах, пов'язаних з державною службою. І зараз з досвідом, ну, вибачте, вже ж певний період часу попрацював, що я розумію, що можна, що не можна, яким навіть в тій же риториці, тому що може сприйнято неоднозначно. І сьогодні уваги, ну, будемо відвертими, набагато більше, ніж тоді було до простого депутата районної ради. Тому інколи слова, і знову ж таки, на цьому хотів би ще раз наголосити, що багато політиків говорять, і не несуть потім відповідальність за свої слова. Майже всі. Оцьому навчила мене робота, що якщо ти говориш, ти публічна особа. І будь-яке твоє слово, навіть якщо ти сказав там, і не мав нічого такого під цим на увазі, да, то може сприйматися факт, як факт. Угу. Як твоя офіційна позиція. Тому намагаюся говорити і вести себе так, щоб потім будь-яке своє слово я міг підтвердити, я міг зробити і міг відповідати потім за свої слова. Антиркову хворобу не спіймали? Нема такого. Ну, ви ж бачите, так. Друзями, там, з дружиною. Абсолютно. Ніякої зіркової хвороби, які був, такі і є. Мене нещодавно, до речі, зустрів один знайомий, я окликнув його так для того, щоб привітатися в магазині. І він так: Вадим Вагіфович, ви тут в АТБ? А я в спортивному костюмі ввечері вийшов, я в центрі живу, і вийшов в магазин там купити, ну, продуктів для того, щоб там вечерю приготувала дружина. Так ви тут? Я кажу, а що не так? А де я маю бути? А де я маю бути? А чого я вас на Черепіна в АТБ зустрічав? Я переїхав, так. Да. А, чого там зустрічав? Ага, і теж в спортивному костюмі для дружини. Тому я взагалі не розумію, коли там, ну, просто в розуміння людей багатьох, представників влади, це щось таке недосяжне. Да? От я особисто дуже хочу, щоб ми зламали цей стереотип і щоб в наступні роки змінилася все ж таки Україна, ставлення як людей до влади, так і влади до людей. Тому що це дуже важливо, щоб був зворотній зв'язок. Ми вже переживали часи, коли влада була відірвана фактично від народу. Да? І часи Януковича того ж самого. Чим все скінчилося? Ми всі бачимо. Сьогодні ви думаєте, що влада, вона не відірвана від народ, так? Не вся. Є зв'язок. Не вся. Розумієте, в чому різниця? От, наприклад, між мною там і, можливо, я можу говорити на особистому прикладі. Я живу в місті Суми. Я нікуди не хочу виїжджати. Я нікуди не хочу їхати, по-перше, з України. По-друге, я навіть не хочу нікуди виїжджати з міста Суми. Тому що в мене були можливості працювати і в Києві, і в столиці. Багато говорили. Багато моїх навіть однокласників і одногрупників поїхали. Угу. І вони ставили себе для себе за мету уїхати з Сум або взагалі з України. То я не хочу, я хочу жити тут. І тому відповідальність у нас різна. Тому що в мене завдання особисте перед самим собою, скажімо так, робити і давати такий результат, яким я б сам був би задоволений як громадянин і як мешканець, розумієте? Тому така позиція. До речі, у вас українська мова, скажімо так, літературна зовсім не сумська, і тоді, якщо ви так... Ще добирали слова. Я ж з Донецька приїхав, да, тому в мене така. Чи літературна, можна подумати, що в Донецьку літературна. В Донецьку просто вивчали, в основному говорили, в родині говорили. До речі, і зараз я в більшості своїй маю визнати, що спілкуюся більше російською мовою в побуті в родині. Але коли ми жили ще там на Донбасі, вивчали в школі українською, було досить багато. Всі ці міфи про те, що там було якесь відношення, не зрозуміло. Там були такі керівники, які фактично зрадили Україну, які фактично їздили не в Київ, а в них начальство в Москві сиділо все життя. І тому так сталося, що
сьогодні ті люди, які повірили і повелися на ті популістичні гасла псевдолідерів так званих цих республік, невизнаних терористичних організацій, вони стали заручниками певних процесів, певної гри Кремля, скажімо так. Тому стосовно української, ну це повна чуш і міф, коли говорили про те, що там на Донбасі десь відірвані були люди, там української не знають, чи є історії України не знають, чи є утиски. Ну ви ж бачите, та ніхто ніяк ніде не звертав. Вільно говорю українською. Ми в школі постійно вивчали навіть на більш високому рівні, коли переїхав Сум, то тут, ну така особливість, тому що є україномовне населення, є російськомовне населення, відповідно, більше певного суржику. А зараз у вас немає бажання повністю перейти на українську, в родині теж? Ну, в зв'язку з подіями. Взагалі, я взагалі не вважаю, що це принципове питання повинно бути в побуті. Це принципове питання повинно бути для політиків, для людей, які представляють державу, для державних службовців, для президента, вибачте, сьогодні також ця тема актуальна, тому що ну, ці позиції, ці моменти, вони прописані фактично в Конституції, прописані в законодавстві України. То тут я за те, що все ж таки виконували. Адже якщо людина не здатна вивчити мову держави, офіційну мову, державну мову тієї країни, яку представляє, то яким чином вона може взагалі представляти цю країну? Може, як показала практика. Ну ні, то було знущання над Україною, над історією, взагалі над українським народом. Якщо ви говорите про Азарова чи про Азірова, як там правильно назвати. У нас і зараз ще ми не будемо називати прізвища, але є такі, що не вивчили. От якщо по вас говорити, то ви зараз навіть не підбираєте слова українські. Ви, скажімо так, на суржику чешете по повній програмі України. Давайте нам потрібно ще... літературної, до речі. Виборчий бюлетень. Сильніший за кулю. Давай, Настя, я доріжу. Тут... Давай. Тому що зараз будеш плакати. А це достатньо буде цього? Достатньо, так. Так. Ні, достатньо. Зараз ставте зразу. Так. Ну, скажіть мені чесно, хоч ми не говоримо про якісь там варіації того, хто може бути президентом, хто не може, я знаю, що ви живете в будь-якому разі зараз в такому напруженому темпі. Ну, тому що ви людина, яка представляє тут президента на Сумщині, тому його виборча гонка, це і ваша виборча гонка. Які плани? Ось 22-й, ні, там 25-й. Як буде відпочивати Вадим Ахтєров? Ну, скажіть мені. По-перше, ми твердо віримо в свою перемогу. Добре. І якщо не вірити в перемогу, про це заявив і лідер, про це... Так, давайте ми без про це без прізвищ. Добре, без агітації. Я не питаю, куди ви підете. Ми я питаю, говорили, як ви ми відпочивати говорили будете. Про те, що я представляю діючого президента. Так. Я цього в жодному разі не соромлюсь. І так. Збираюсь і далі представляти інтереси цієї людини. І ти, скажімо так, одним шляхом, наміченим з ним. Тому що той шлях, він ґрунтується на певних конкретних речах. По-перше, всі ті моменти, які задекларовані стосовно курсу до Європейського Союзу. Всі ці моменти, вони чітко задекларовані президентом і курсом, як ви правильно вже зазначили, і Конституцією навіть України. Угу. По-друге, мені дуже, знаєте, ну, українці, ми така, в якомусь сенсі суїцидальна нація, тому що ми спочатку обираємо, ну ви зараз зрозумієте, про що це я сказав. Це навіть не мої слова, це слова Леся Подерев'янського, митця великого українського. Я мав нагоду з ним нещодавно спілкуватися на цю тему також. І ви з Олесем Подерев'янським все-таки познайомились як з художником чи як з літератором? І як з літератором, і як з художником, і взагалі як з людиною, якій небайдужа доля і України. Яка має дуже, чорний пояс по карате. Дуже хвилюється. Так, це суїцидально. Це, скажімо так, да, стамо. І от він сказав дуже таку глибоку річ, з одного боку, можливо, хтось там і образився, про те, що українці суїцидальна нація. В якому плані? В тому, що ми завжди, от якщо подивитися в історію, обираємо лідера майже одноголосною більшістю, потім там через два тижні тягнемо цього лідера на кал саджати, вже все, люструвати, казнити, що завгодно з ним робити. І повертаємося до подій Майдану, повертаємося до того курсу, який обирала Україна. Взагалі, перших подій, чого розпочався Майдан, коли студенти вийшли, коли студенти заявили про, скажімо так, бачення своє
України європейською державою, про те, що Янукович там відмовився підписувати ці документи. І після того були задекларовані чіткі, скажімо так, пріоритети, чіткий курс України і чіткі завдання про те, що ми себе бачимо в європейському суспільстві, про те, що ми себе бачимо в Альянсі безпеки, в тому числі, ну, можливо, це прямо не говорилося, але ми всі розуміли, що ми фактично країну розвернули в зворотньому напрямку. Просили, зворотньому напрямку від Росії, і ми ж всі розуміли, що це все закінчиться тим, що Росія буде протидіяти цьому. Відповідно, всі ті речі глобальні, за які, скажімо так, із-за яких розпочинався Майдан, то вони зараз активно втілюються в життя. Що ви будете робити 25-го, 26-го? Працювати далі. Що, ви не підете у відпустку після такого періоду? Ну, по-перше, нас чекає, як ми вже говорили, парламентська кампанія. Та вона ще не скоро. Вона дуже скоро, вона фактично розпочнеться відразу. По-друге, ми до кінця не розуміємо все ж таки, хто буде обраний президентом. Це були ні, ще? Ні, не потрібно. Ніхто не розуміє до кінця на ті вибори. Якщо, скажімо так, залишиться діючий президент, ми ж розуміємо, що це я працюю історія в вертикалі виконавчої гілки влади, і тоді ми можемо будувати плани на майбутнє далі в цій же структурі. Ні, якщо то ні, скоріше за все, я не знаю, як поведе себе парламент, як поведе себе кабінет міністрів і там, можливо, новообраний президент, ну, то вже буде... А як ви себе будете поводити? Я готовий працювати на благо Сумщини, на... З будь-якою командою? З командою однодумців, скажімо так. Тому що, знову ж таки, ну, тут, Сан Саныч, вибачте, ми ніяк не обійдемося без того, щоб говорити там про президента і про прем'єр-міністра. Це єдині люди, багато хто обіцяв в Україні віддати повноваження стосовно децентралізації. Єдині люди, хто це зробили, це був якраз прем'єр-міністр Гройсман і був діючий президент Порошенко. Відповідно, зараз, і ми до того йдемо, щоб завершити цю реформу децентралізації, багато повноважень, якими наділені органи місцевого самоврядування. Відповідно, гроші є, повноваження є. Потрібно завершувати реформу для того, щоб коли держава віддає повноваження, вона могла і контролювати їх. Тобто планувалося до 2020 року завершити територіальну реформу, адмінустрою і прибрати взагалі, там, скоріш за все, районні ради, ввести інституцію префектур. Тобто людина, яка буде представляти інтереси президента, в якої фактично буде право. Це зрозуміло. Так, нагляду. Ця реформа, вона триває. Відповідно, вона є, вона втілена. І сьогодні, на жаль, отримавши ресурси, не всі керівники на місцях можуть їми скористатися, правильно використовувати. Тому, якщо не в гілки виконавчої влади, я себе бачу все ж таки, можливо, в органах місцевого самоврядування для того, щоб ми, як люди, які втілювали цю реформу в життя, і ми знаємо безпосередньо, середини, як і що з нею робити. Угу. Тому добре, а якщо говорити... Не можна 5 копійок навіть вставити. Чесно, ви так за політику і оце як на апараті. Це політична кухня. Ну, я розумію, що політична кухня. Але давайте все-таки до Леся Подерев'янського. Давайте. Який я твір цитувати вам більше всього подобається? Цитувати не будемо, бо багато зараз замуж тут за цензуру підемо. Нас дивляться діти. Нас можуть дивитися діти і так далі. Взагалі, мені навіть не стільки, ну, творчість само собою подобається, мені більше подобається він як людина. Людина досить потужна, досить глибока. І він досить філософськи ставиться до багатьох речей. Тому я про це говорю. Це якраз в нього і в його, скажімо так, і п'єсах, і поезіях, і перекладах Шекспіра. Так в лапках ми будемо говорити. Але це... Воно там навіть не наративна лексика, на мій погляд, вона сприймається в його творах абсолютно нормально. До речі, просто багато кому подобається Лесь саме за цю лексику, і ну, вони так не бачать глибини цього всього. А я перевів тут нашу розмову в літературу, бо я боюсь, що енергетика на гриби буде якась. Сан Саныч, розумієте, просто це робота і політика займає більшу частину мого життя, тому... Розумію. Я от насправді вдома намагаюся взагалі не говорити про політику. Я ж приходжу додому, в мене там родина чекає, вони там подивляться телевізор, щось сприймають, десь навіть вірять, якісь там гасли популістичні, якісь телебачення лунають і починають мене питати. І от там я взагалі не розмовляю про політику, тому що говорю, ну все, табу, досить. Табу. По-перше, я знаю, як формуються і новини,
як формується весь цей інформаційний простір. Це раз. Із одного і з іншого. Із одного і з іншого Звичайно. Боку. Я розумію, що насправді відбувається в більшості своєї. І тому пояснювати, і, скажімо, ну, її достатньо на роботі цієї політики. Я намагаюся в побуті не говорити. І це, по-перше, тому що вона, скажімо так, надоїдає на роботі. По-друге, намагаюся не говорити, щоб не, ну, не псувати відносини. Тому що багато друзів є, які з різними думками, з різними поглядами. Я говорю про те, що повинні залишатися людські відносини, і це найголовніше. Дружні. А все інше історія розставить на свої місця. До речі, хто б не переміг на цих виборах, знову ж таки оцінку діям, ну, ніхто не може знати, як буде 100% попереду. Розумієте? Хто може сьогодні прогарантувати? Ви можете прогарантувати? Чи ви? Хто не переможе на цих виборах, а програють все одно українці? Оце я думаю, єдине, що думаю, можу сказати. Можливіше наступні парламентські, якщо чесно. Я би так не ставив питання, що програють українці. Ну, я так песимістично. От розумієте, оце повертаємося до того вислову Леся Подерев'янського, коли він говорив, що українці – суїцидальна нація. Навіщо тоді обирати? Так давайте все ж таки обирати тих лідерів, які ми можемо довірити на багато років вперед і які ми дамо можливість працювати. Тому що ви ж зрозумієте, навіть підприємство, от я як людина, яка працювала в бізнесі, коли ти розпочинаєш нову справу, ну ми з батьком будували все те, що, чим займалися сільським цим господарством, ну до того періоду, поки воно почало приносити прибутки і нормально працювати, десь років 8. Так це маленьке підприємство, на якому працює там 60 людей. Що говорити тоді про велику країну, да? І коли люди чекають, по-перше, спочатку вірять в популістичні гасла, а потім чекають через 2 місяці результату, ну ми ж всі розуміємо, всі дорослі люди розуміють, що це неможливо. Так, можливо, тут не тільки ми, а і влада, ну трішечки винувата. Можливо, все ж таки варто розпочати. І з гарантом Конституції на чолі. Гарантом... Можливо, все-таки вони якось до цього причетні. Послухайте, чи тільки ми? Ну, я за те, щоб кожен прокинався вранці, дивився в дзеркало і питав, що ти Як зробив Кеннеді. Для країни. А що ти зробив для своєї країни? Що ти зробив для свого міста? У мене інколи друзі питають, які також займаються бізнесом, починають мені розповідати там про політику, про оподаткування, про якісь речі, чого вони не бачать доріг, тротуарів. А я питаю, ви ну, податки платите взагалі? Скільки у вас працевлаштованих? Я ж знаю насправді, як відбувається у багатьох з них. І починається, там щось незрозумілі якісь розговори. Я говорю, хлопці, давайте починати з себе. Повинно і суспільство бути ну, обізнаним, скажімо так, свідомим, сплачувати чемно податки і потім контролювати. Контроль дуже простий. Знову ж таки, вибори. Вибори. 5 років треба чекати, так? Ні, ну, в будь-якому разі. Повертаємось до популярного серіалу, завдяки якому деякі представники шоу-бізнесу можуть навіть зайти до владних кабінетів зараз. Там дозволю себе процитувати, коли вони говорили про парламент, про те, що, ну, вибачте, там вже всі українці. О, а ви подивилися серіал? Та всі так? його подивилися, ні, але це ні, різне. Я не бачив. Ні, не всі. Але це прости, різне. Господи, але не бачив. Життя, скажімо так, в серіалі життя насправді це різні речі. Але там говорили, давайте закриваємо. І було сказано про одну таку фундаментальну річ, що в усіх же в парламенті, в місцевих радах, там же хто? Там українці. Там представники цієї країни. Тобто там немає іноземців, там немає якихось інших людей. А вам не здається, людей. Що люди гідні того президента, якого вони обирають? А я ж до чого і подвожу. До того, поки ми особисто кожен сам з себе не розпочнемо, викидати сміття так. туди, коли потрібно, не викидати там ці недопалки з вікон автомобілей, або не тягнути щось додому, те, що там десь поклали, лежить, да, і говорити, ну це ж там, ніхто це не мій, бачить. Це мій завод і мій цвях. Це мій завод і мій цвях. Всього вокруг колхозне, якщо воно от тоді буде по-іншому. І тоді буде з кого обирати, тому що росте свідомість нації, росте свідомість політиків того представництва. Результат виборів, як правило, невтішний. Але що заважає нам насолоджуватись процесом? Цибулька красива, потрібно знімати, бо згорить. От то ж я давайте зачу. Знімати, будемо. А можемо сюди. Борошно потім в інше місце. Це ми прибираємо. Прибираємо таким чином. О, видно, що ви так на кухні буваєте. Ну, раз на тиждень десь, тому на вихідних днях.
Мене донечка дуже полюбляє. І, коли батько готує. Коли батько готує. Інколи навіть, що ж ви готуєте для донечки? Інколи навіть запізнююсь на роботу, можу, зараз так зізнаюсь, поки Микола Олексійович надіюсь не буде. Так, так. Він вас пробачить. Тому що не відпускає, говорить про те, що пап там щось приготує мені. Ну, їй насправді багато не можна, тому що їй тільки там 3,5 роки, тому не все а можна. А що ви там, млинці випікаєте? Млинці, там якусь яєшню, ага. Вона полюбляє. Клас. Ви як людина, яка має східну кров там на 25, та, ну, скільки, там, 25% маєте дослухатися старших. Я так думаю, у вас це в крові. Ви старших з власної родини дослухаєтесь? Звісно, дослухаюся. Дослухаюся, але не факт, що роблю так, як вони кажуть. Та ви українець на 100%. Я слухаю, але знаєте, Васька слухає доїсть. А все-таки от національні герої українські. Хто для вас національний герой? Тому що на сьогоднішній день у нас якось тих прибрали, інших запропонували, але не всі їх сприймають. Для мене... А держава без національних і якась національна свідомість без національних героїв, вона неможлива. Для мене герої всі, хто є патріотом України, патріотом власної держави. Для мене герої, перше за все, всі ті хлопці, які сьогодні захищають країну на Сході. І вони фактично... власним прикладом показує, що таке, якими повинні бути сучасні герої. Історія – це вже історія, розумієте? І люди були, можливо, втілювали, створювали якісь героїчні вчинки в тих умовах тоді. Зараз ми бачимо сучасних героїв. Слухайте, а скільки разів ви вже на виборах були? Ви коли-небудь? Я маю на увазі, як виборець, як людина, яка ніхто не кидав. Кидали. Сіль була вже. А я постійно ходжу на вибори, на всі. Ну, я думаю, що ви людина молода, не так багато виборів застали, насправді, як виборець. Так? Ну чого, десь скільки? Ну скільки? Ну президентських точно не багато. Ну президентських, мабуть... Три? Два чи три? Так. Ви, ну, це третє, мабуть, президент. Ви не, жодного разу не розчарувалися у гетьмані, якого обрали, скажімо так, за місяць, за два, за три? Знову повертаємось до... Або не вашого кандидата обирали. Знову повертаємось до філософії, що потрібно... Не повертайтесь розпочинати з себе. При будь-якому... Ну, працювали, я тоді не Давайте був... Давайте вже кидать. Зараз. Тоді не був в політиці, але знав, що моє майбутнє залежить тільки від мене особисто. Якщо я тобто буду... ви голосували без сподівань на те, що там людина змінить ваше життя. Слухайте, вони не повинні, я сам повинен змінювати своє життя. Що? Так яка тоді різниця, який президент? А є різниця створення умов, розумієте? Взагалі роль держави, вона повинна бути такою, посередкованою. По-перше, державні діячі і службовці, повертаємося до початку нашої розмови, це люди, яких найняло суспільство для того, щоб вони раціонально використовували ресурси і будували, скажімо так, такий соціальний пакет. У президента дуже мало ресурсів, насправді. Менше, ніж країна всі не думають. Країна не складається з одного президента. Так. Є Верховна Рада, є повноважне чітко розподілення. В тому і проблема, що у нас багато людей ведуться на цей популізм, і коли розповідають, що президент там завтра тарифи знизить, або ще щось зробить. Ремонт під'їзди. Пенсії підійме, там, відремонтує під'їзди, дороги в будинках і прибудинкових територіях. Тому ми ж всі розуміємо, що це абсолютно різні повноваження. Десь там Верховної Ради, десь Кабінету міністрів. А нам потрібно ці гриби нарізати. А. Так, маленькими кусочками. Маленькими? Так вони, наче, великі, непогані. Давай, Настя, мені трішки сюди. Вимикайте. Вимикайте. Так, вимикаю. Це нам зараз ми розмішаємо. Буде. Тут ви прямо з двох рук. Ну, я не встигаю, розумієте, тут і розмовляти. Так ви мені так готуєш. І готувати, але я сподіваюся, що буде смачно. Часто користуєтесь безвізом? Вже користувався. Не по роботі питання. Нічого. Ну, по... По роботі то мені зрозуміло. Ну, останнім часом їжу тільки по роботі. Після того, як був безвіз, то їжу тільки по роботі. Хоча ні, де в нас зараз? З ким ще? Ну, в Таїланді ще не був після безвізу. Там вже теж безвіз. Там вже також безвіз, так. Ну, я вам скажу, неважливо, по роботі чи не по роботі, дуже приємно. До речі, там, де країни без візу, то там навіть окремі черги є в аеропортах. Я нещодавно з Бельгії повертався, і коли стоїш, і в мене так в руках, я тримав паспорт український, і побачила дівчина, і каже, Ukraine, типу, сюди, давай, welcome. І так пройшов, я кажу, а чому там? Чому спитав, я? Да. Вона каже, ну, безвізові країни, будь ласка, проходьте, а інші паспорти стоять черзі, величезні черзі. Тут приємно, розумієте? Це також, коли нам говорять, а на що нам той безвіз?
Ну, повірте, коли навіть, якщо так відверто говорити, всі ті люди, які працюють за кордоном сьогодні, більше ж їх мають таку можливість, тому що... Я думаю, тому що вони мають робочу візу. Та якщо справді. Багато працює без робочих віз. Ну, три місяці. Вам подобається наш сир? Ви не попробували? А я вдома постійно вживаю цей сир. Оберіг. І в мене дитина тільки оцей швейцарський в них є, тому що він насправді підтверджує, тут жодної реклами, з натурального молока, і це єдиний сир, на який немає алергії. І класно, що він наш. Реально немає алергії. Будь-які сири, навіть там якісь такі, які коштують, недешево купляли, але й висипало. Оберіг, взагалі немає ніяких питань. Я масло купую, йогурти купую, сири купую, всі ці. Значить, і ми можемо вже можемо виробляти. Донька навіть каже, що папа, коли швейцарський закінчився, заїдь купи. Ваша донька вже ходить до садочку? Так, ходимо. Звичайний, державний садочок? Звичайний, державний. 3 роки ви в дитячий садок вже? Принципово звичайний, тому що я за те, щоб дитина жила в нормальних умовах. І далі буде така школа. Тому що не зрозуміло потім, що виростає з тих дітей, яких ізолюють. І фактично, ну не можна, ну, не можна дитині з самого початку говорити про те, що ти якийсь особливий. Можна хвалити дитину, можна говорити, що так, ти в мене там найкраща, ти в мене найкрасивіша, але вона повинна відчувати себе членом суспільства, вона не повинна... І вони розвиваються в таких дитячих садках набагато швидше, ніж... Швидше, краще, я задоволений результатом. А ви коли стали першим заступником голови адміністрації, у вас друзів стало менше чи більше? У мене друзів було спочатку не дуже багато, тому ніхто не змінився. Я дуже щаслива людина в цьому плані, і я завжди дякую Богу за те, що друзі мої були сформовані далеко до посад будь-яких, ще коли ми навчалися в школі, потім в інституті. І воно, дружба наша не залежить від стосунків, від статусу, від того, хто де працює, на якій посаді. І це дуже добре, тому що те, коли дружба залежить від посад, то це не дружба. Це, можливо, якісь там, не знаю, співпадіння графіків або чогось інтересів, але це не дружба в тому розумінні, в якому вона є, насправді. І такі друзі швидко пропадають. Вони пропадають рівно на другого туру. На другий день, як тільки ти покинув кабінет, розумієте? І я дуже немає в мене зіркової хвороби і спокійно ставлюся, сприймаю усі ці там привітання, увагу, особливо коли день народження це відчувається. Знаєте, коли раніше тебе вітало там, ну, 10 людей, там, 10, батьки, так, друзі, так, найближчі, там, сестри, брати, а потім в тебе, коли ти державний службовець або якусь посаду обіймаєш, то до тебе просто черга там якась величезна. Телефон у мене на останній день народження розрядився десь півдесятого ранку. Я їхав в Київ по справам на свій день народження. З півшостої почалися дзвінки, хтось намагався, я ж перший повинен привітати, знаєте. І вже в півдесятої в мене розрядився телефон. І я досить спокійно, так, знаєте, всі там, ой, тебе стільки людей привітали, чому такий сумний вигляд обличчя? Я кажу, тому що я розумію, що тільки табличку скрутять з кабінету, до гісерії, і друзі ці зникнуть на другий день. З вами весело все-таки на кухні, хоч ви дуже так розказували за президента, за нашого, але все одно, ви така весела людина по життю. Я не говорю, що наш президент ідеальний, зовсім не агітую там і не розповідаю зараз про те, що от іншого шляху нема або іншого вибору. Але повертаємося до відповідальності. Ні, що я кожен... просто, я за вас, я кожен за вас. День. Вадим, ви, кожен я день, за вас, що ви весела людина, а ви знову... Робимо вибір, да? І коли ми говоримо, що от є такі варіанти, є такі. Ну, вибачте, ми ж обрали шлях, ми ж повинні кудись рухатись. Кожного своя дорога. Да. Тому ми, я думаю, що і діючий президент сприйме будь-який результат. Але що буде далі з Україною, тут велике питання, розумієте? Подивимось. Ми та з вами, Сан Саныч, роботу себе знайдемо. Прорвемося, тобто прорвемося. Мене ви викреслюєте ви з цього переліку, ви будете знімати, ні, ну вас також, ви будете знімати будь-яку владу. Я, як менеджер, знайду собі роботу в будь-якій приватній компанії, враховуючи той досвід. Так, ну давайте. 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 Ополоничок вам чи... Вам першим, як господарем. Все. Згоден. Так, ну я не побагато, тому що у нас багато. Це у нас такий крем-суп, так виходить? Так, так, тому що... Ну він не зовсім крем. Ну, крем-суп вже він... Його, він повинен бути такий подріблений, а цей просто такий...
Ну, суп як суп, не знаю. Суп як дуже суп. Смачний. Такий суп на західний манер, знаєте? Такі супи дуже популярні на Західній Україні. Так. Там, правда, варять зі свіжих грибів. Ну, зараз нема в нас тут можливості свіжі взяти. Сухих ще краще, мені здається. Там дуже гарно, коли ти можеш піти до лісу, нарізати свіжих білих грибів великих і зварити такі супчики. Так. Зараз. Він, можливо, не дуже дієтичний, але досить легкий. Так, перед тим, як ми почнемо від нашого партнера торгової марочки Горобина, 22 числа, добре. Або за одне, або за інше. В ніч. Дякую. Так. І, я особливо не вживаю, але і донечці, 22-го можна. Обов'язково, донечці. На сніданок. Дякую. На сніданок якраз ти сирий, який їй подобається. Так, я приберу трошки. Мені так, прибираємо можна. Обережно. Ага. Так. Ну що, смачного? Смачного. Пробуємо. Давайте, ну ви говоріть. Все вийшло, а ми потім підтвердимо. Я вважаю, що вийшло. Так, тепер мені подобається. Можна їсти. Чудовий. Ну я трошечки сольки добавлю. Добавте. Можливо, варто запросити знімальну групу. Сан Саныч, давайте вже завершувати. Давайте завершувати. Притомили гостя. Обідня перерва, всі їсти. Нагадую вам, що ви були на політичній кухні АТВ, партнер нашої програми «Салон меблів Фрегат». Партнери показу торгова марка Горобина та торгова марка Оберіг. І сьогодні на нашій політичній кухні куховарив разом із нами перший заступник голови Сумської облдержадміністрації Вадим Акперов. Приходьте. Спасибі. Дякую вам за те, що запросили. У мене є пропозиція. Тепер я вас запрошую. Не знаю, в якому амплуа і на якій посаді, але коли буде гарна погода, влітку, запрошую вас, зробимо разом справжній такий восточний плов з баранини. О, я вас прошу. Ми приймаємо, ми приймаємо. Все, дякую. Дякую. Салон меблів «Фрегат» пропонує офісні меблі, кабінети для керівників та персоналу, офісні крісла, стільці і дивани, а також ремонт офісних крісел та запчастини. Всі меблі виготовлено з високоякісних матеріалів, можливе індивідуальне замовлення. Салон меблів «Фрегат», проспект Курський, 18А, 3-й поверх, телефони 095-553-2752, 097-380-0573.